автостанція Палац спорту. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Next station, Палац спорту. Наступна станція Дружби народів. Використовуйте маски та рукавички. Дбайте про власне здоров'я. Завчасно готуйтеся до виходу. Next station, Benefit. Станція видобичі. Виключно автостанції видобичі і залізничних станцій видобичі та видобичі Трипільське. Виходячи з вагона, не залишайте своїх речей. Наступна станція Славутич. Використовуйте маски та рукавички. Дбайте про власне здоров'я. Thank you.
Славутич. Славутич. Станция Посоконки. Посоконки. Наступна станція Позняки. Next station, Позняки. Станция Харьковская.